В одному із дворів Мукачева волонтери організували свій штаб. Тут збирають і відправляють військовим різні речі. Один із актуальних запитів зараз – окопні свічки. Ми працюємо в сезон по запитам, але планували влітку зробити запас, якого не хватило на задовільнення цих запитів зараз. Віолетта Обривко окопні свічки робить із жовтня 2022-го. Каже, за перший рік вона з помічниками виготовили 35 тисяч окопних свічок. Із жовтня 2023-го перестали рахувати. Нещодавно запит від військових прийшов на 1800 окопних свічок. Наразі зробили і відправили захисникам у різні підрозділи 1200 штук. Взимку хлопці з цим гріються, а влітку все одно необхідно чи ту каву заварити, чи чай, чи щось розігріти, або підсушити одяг. Окрім звичних, волонтери навчились робити міні-варіанти свічок із інгредієнтом, який відлякує комах. Колеги підказали, що якщо в розтоплений парафін додавати ванілін, не ванільний цукор, а саме ванілін, то тоді, коли при горінні свічки, цей дим відлякує комах. Там хлопців мушкарня просто заїдає, тому попросили ще такі свічки робити. Парафін для свічок волонтери купують за донати. Гроші збирають, влаштовуючи благодійні лотереї у соцмережах. Там же і публікують звіти. Сьогодні одне з наймасштабніших відправлень на 4 напрямки. Волонтерка розказує, 100 кілограмів парафіну коштує в середньому 10 тисяч гривень. Із такого об'єму можна виготовити приблизно 320 свічок середнього розміру. Над цим працює зазвичай двоє-троє людей. Спочатку це нарізається картон на ось такі полоски. Окремо людина сидить, яка нарізає фітільки. І вже потім двоє чи троє стають, накручують отаким от чином дуже-дуже багато от таких от свічечок. Парафін ми плавимо в бідоні, вже не з чайниками працюємо, бо то було взагалі жесть. А з бідоном, ну, в середньому в день, якщо є накручені вже свічки, можна залити біля 600 штук. Віолетта Обривко показує найоптимальніший розмір свічок. Каже, висота має бути приблизно такою ж, як і ширина свічки. І демонструє, як робити не треба. Цю банку треба було мінімум вдвічі обрізати, для того, щоб вона вигоріла повністю. Тому що прогорить півтори години, і в ній ще половина картона залишається, але нема доступу повітря, і вже банк, ну, вже свічка не горить. Марна просто трата часу і грошей на той парафін. Краще задонатьте перевіреним волонтерам або спитайте у них, як це правильно зробити. Військовий Олександр, який зараз проходить реабілітацію після поранення, допомагає волонтерам і ділиться власним досвідом використання неякісних окопних свічок. Якщо бере здорову свічку, кажеться, неї там має хватити там на півдня, да, грубо говоря. Вона згорає за годину, плюс копоті багато і вага. Я краще візьму там дві пачки патронів, ніж ту свічку. За словами волонтерів, правильно зроблена окопна свічка середнього розміру може горіти від 5 до 6 годин. Тетяна Рожновська, Валерій Міхліченко, Суспільне, новини.